Голова вільної профспілки Полтавської області Локомотивно-депо Кременчук. Крім того, що ми розмовляємо з вами про Хундаї, значить у нас локомотивний парк в критичному стані. 98% локомотивів зношених. Україна не закупала локомотивного парку. Закуплено лише 4 тепловози ТЕП-150, які експлуатуються, і 30 електровозів 2Л5. Решта електровозів є непригодними. Інструменту для ремонту немає в локомотивних депо. Запчастини розворовані. Розворовані медь, метал, все крадеться на Укрзалізниці. І ніхто за це не відповідає. Керівники підприємств як сиділи, так і сидять. Комісії, які їх провіряють, приїжджають, їм на дорогу дадуть, нагодують, напоють, і вони щасливі уїжджають. І все прекрасно у нас. Значить, локомотиви є непригодні. В кожному локомотиві, який експлуатується, від 24 до 40 несправностей, з якими експлуатувати їх нельзя, ці локомотиви. Але ми їдемо, ми веземо поїзда. Ми ризикуємо своїм здоров'ям, ризикуємо вашим здоров'ям. Тому, якщо до нас не вийдуть, ми будемо піднімати надієвішу акцію. Це страйк по інструкціям, тим, що нам їх придумали. Це акція є законною. Робітник приходить на роботу і не приступає так, як локомотив є непригодний. Тому повністю Укрзалізниця стане. А робітникам потрібно ще й зарплату платити, тому що це буде простой по вині власника. Такими методами працює, знаєте, бореться Японія і Італія. Тому я закликаю всіх залізничників, і не тільки на Україні, а й шахтарі, і другі спеціальності, щоб підключалися до цієї акції «Робота по інструкції». Цю акцію ніхто не може самі ні наказати людину, нічого. Це все предусмотрено, значить, інструкціями, законами і іншими нормативними актами. Дякую.